Волинські правоохоронці готові займатися чим завгодно, аби тільки не розслідувати справи щодо конкретних осіб. Ми вже назбирали папку з відписками на наші інформаційні запити щодо кримінальних справ, які велися роками і завершилися нічим. Терміни давності дозволили спустити на гальма серйозні злочини і не заплямувати біографію конкретних пройдисвітів, які в тих злочинах фігурували, але підозру не отримали. Ось таке сліпе і вибіркове правосуддя на Волині. Які кінці у воду поховали правоохоронні органи вже згодом у наступних матеріалах. А зараз ми хочемо вам розповісти про те, як волинська поліція захищає представників преси. Зокрема, правоохоронці не відкрили кримінального провадження, як того вимагає закон України, по заяві нашої журналістки Наталії Поліщук. Вона повідомила, що під час телефонної розмови така собі громадянка Лариса Руда натякнула кореспонденції, що з нею поговорять. Щодо цього журналістка написала заяву про погрози, але поліція навіть не несла відомості в ЄРДР, хоча цього вимагає закон. Чиї права захищає поліція і чому не виконує букву закону? Це питання поки що лишається без відповіді. Але ми все ж спробуємо розібратися, в чому, кому і від кого тут вигода. Бо ж не за дякою конкретні справи або заминають на старті, або взагалі не розслідують.